Що це символ свободи. Коли ми звільняємось від цієї куповини, і ми просто знаходимо свій власний сенс для самостійного, ну, як би так, досвіду цього життя. Щоб мене завжди надихає до створення робіт саме життя. От. Тобто, ну це, звісно, це мої переживання і мої намагання віднайти свої там, ну, причини радіти або причини сумувати.